Сьогодні інформаційний бюлетень з написом «Сироп від кашлю, бронхомет за призначенням лікаря надається безкоштовно» можна побачити як в дорослій поліклініці, так і в дитячій. Цей лікарський засіб нещодавно презентували перед медичними працівниками. Сироп від кашлю був переданий товариством «Конарк», «Інтелмед» місто Харків у співпраці благодійного фонду «Співчуття» місто Київ, громадської організації «Вітер надії та любові» місто Коростень, а також за підтримки коростенського міського голови Володимира Москаленка. Докладнішу інформацію про лікарський засіб надала представник благодійної організації «Вітер надії та любові» Ірина Ковпанець. Як зазначила виступаюча, в основі сиропу є лікарські трави, тому його можна приймати як дорослим, так і дітям. По завершенню зустрічі міський голова подякував усім благодійникам за допомогу. Пізніше нам вдалося поспілкуватися з представниками благодійного фонду «Співчуття». Сьогодні ми в рамках продовження проєкту з турботою кожну родину привезли в Коростень лекарства для деток, бронхомет называется, это лекарства от кашля. Привезли мы их порядка 12 тысяч, это ни много ни мало на 500 000 гривен. И надеемся, что это даст положительный вклад в здоровье коростенцев и в первую очередь деток. Мы уже долгое время сотрудничаем с городом Коростень, проводим разнообразные социальные проекты. В этот раз это такой больше гуманитарный проект. Хотела бы пару слов сказать относительно этого проекта, который стартовал по всей территории Украины. Первый регион, который получил сиропы от кашля, это был Донецкий регион, именно школы-интернаты, дома-интернаты, дома-малютки, Славянска, Макеевки и других регионов. Очень большое количество подобной гуманитарной помощи было отправлено в Ивано-Франковский регион и распределено как в Прикарпатье, так и в Закарпатье. И следующий регион – это Житомирская область, непосредственно город Коростень и ближайшие населенные пункты. Поэтому думаем, что у нас очень большие и интересные планы относительно города Коростень. Нагадаємо, благодійна допомога коростенцям надана безкоштовно в кількості 8 тисяч штук препарату на загальну суму 360 тисяч гривень. Таку ж допомогу у кількості 4 тисячі штук сиропу отримав Овруч.